Командні змагання з міні-футболу серед підрозділів управління ДСНС України у області відбулись у Чернівцях. Участь у боротьбі за першість взяли 16 команд. Представники всіх районів області, команди трьох пожежно-рятувальних частин міста Чернівці, аварійно-рятувального загону спеціального призначення та управління ДСНС. Для того, щоб визначити найкращих футболістів серед рятувальників, змагання з міні-футболу тривали два дні. Відбувались вони за олімпійською схемою. Відбувалися мобілізовані підрозділи та управління для проведення обласних змагань з футболу вишуку, вчених від урегулювання спокійних обіців. Досягти кращих результатів, чим на тренуваннях, і нехай переможе сильніший. Сьогодні, 17 серпня, у Чернівцях відбулась фінальна частина командних змагань з міні-футболу серед підрозділів управління ДСНС України області, під час якої на поле вийшли 4 команди – вогнеборці з міст Новоселиця, Кіцмань, Сокиряни та СМТ Кельменці. За результатами змагань, перше місце посіла команда рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 11 місто Новоселиця. Краща команда турніру, яка без жодної поразки дійшла до фіналу, це команда ТПРЧ 11 Новоселицький район. Другими стали вогнеборці Державної пожежно-рятувальної частини номер 9 місто Кіцмань, а третє місце здобула команда Державної пожежно-рятувальної частини номер 10 СМТ Кельменці. Незабаром із учасників буде сформовано нову команду, що представлятиме наше управління ДСНС на всеукраїнських змаганнях з міні-футболу, що відбудуться восени в Херсоні. Дар'я Товпіч, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».